Це як до ректора в кабінет прийшов. Я тебе починаю, у тебе вже все життя в голові пронесеться, як ти зараз там виправдовуватись будеш чи ще щось. Ну, Оригінальну відповідь я не дам. Я є Володимир Литвинчук. Вчусь на шостому курсі. Народився в Росії в місті Ставрополь, але практично там ніколи не жив. Відразу після мого народження батьки переїхали в інший кінець до. Це тепер називається Калінінград. Колись це був е, Кеннінгсберг. Бо е, в мене тато він моряк, колишній. І через це ми переїхали туди. І до семи років я жив там. А від семи років вже живу в Україні. Приїхав сюди, потім вивчив мову. Певні обставини так склали, що е, вивчив, увійшов в цей контекст. Хоча у мене тато він звідси сам родом. Він є з Кривого рогу. Життєве кредо. Колись мені одна фраза дуже сильно сподобалась, і по сьогоднішній день вона мене тримає в дуже багатьох моментах, особливо в складних моментах. Роби все, що є в твоїх силах, а Бог зробить все, що поза ними. Потрапив е, до кола селезянських аніматорів. Тоді ще за це Максим, тепер вже з Владикою Максимом. Трошки по Табрах їздили. Як тільки він починав свою діяльність в Києві, пізніше я потрапив до одного селезянського монастиря на табір, вперше почав усвідомлено ходити. І це дуже сильно переплилося саме з тим, що з зародилось це бажання бути священником. Щоб чим більше людей вести до Бога, і щоб навіть, можливо, не так чим більше нових привести, як втримати тих, що є зараз, вже. щоб вони завжди бачили якийсь приклад священика, який є близько до них. Свого часу я ходив до ну, ще, ще, то вже далеке таке дитинство, до православних. І коли ми перейшли з батьками до греко-католиків, то ця відкритість, близькість священиків, близькість громад і між собою це їх спілкування, воно дуже сильно на мене справило враження. І, власне, мені от, свого часу хотілося, щоб це продовжувалося і поширювалося. Колись для мене це було дуже сильно складне питання після реколекції одних, них, які були в семінарі, великопісні реколекції. Де на запрошення ближаніше до нас приїжджав е, китаєць, єзуїць Канади, отець Річард Су. Е, ну, і загалом я з ним багато от, говорив за, за духовні за оце, от, стосунки з Богом і так далі. І він мені сказав, що каже: от, взяти приклад найкращих стосунків, які в тебе є, з якоюсь людиною. Ну, В моєму випадку, це от моя наречена. І... В кожному жесті, в, кожні, в кожній е, ніші цих стосунків, е, в кожному випадку, який трапляється, уявляти, що це лише там маленький один відсоточок від е, таких самих стосунків з Богом. Коли там, вона тебе слухає, спілкується з тобою, то це один е, відсоточок від того, як тебе готовий слухати Бог, наприклад. І оце в першу чергу стосунки. І от ті моменти, коли я багато чого маю старатись робити, розвивати, наприклад, стосунки старатись в них. То це мене весь час повертає до того, що не менше я маю розвивати стосунки з Богом і так само докладати чималих зусиль до цього. Люди без сумніву і знання, тому що знання дійсно цінні, цікаві, ясно, що ти там більшість предметів можеш не любити. Ну, окей, не більшість, але велику частину. Щось уважніше, щось неуважніше. Не всі ясно, що ти знання винесеш звідси, але люди, контакти, перебування і, і формування з цими людьми, історії якісь ти винесеш, і я сподіваюся, що це на подальше життя, це те, що буде тебе тримати. Ну і навички. Тому що до семінарії я не мав якихось, ну тобто більш лінивий, наприклад, до семінарії я був чи ще якісь такі, я менш комунікабельний був. Ну, це ще до знайомства з селізянами до семінарії, я був, там, не знаю, от, як кажуть, там, десь в колективах «Біла ворона», десь в класах чи ще, це от, спокійно я був. А от більше я так з Селезянами вперше так соціалізувався, ну і в семінарі ясно, що це вже розвинулося. Якщо не рахувати, наприклад, коли в мене було перше закохання ще там. У малому віці, ну, як малому, там десь шостий клас, сьомий, пізніше. Ну там, я десь особлива школа, ще я там, переважно, от, переважно тільки з хлопцями, тусив. Дівчата, це щось таке. Це якась інша планета, і краще туди не і не, не йти е, до, поки не подороси, що так я собі думав. Потім, коли я десь поїздив по таборах з Селезіянами ще, багато страхів повтрачалось дуже багато, почав знайомитися дівчатами. І так сталося, що зараз у мене такі найближчі друзі, одна і найближча це дівчата і моя теперішня дівчина. Це перші нормальні стосунки, взагалі стосунки перші, ще й такі тривалі, бо ми вже сім років разом. Але спроба десь п'ята-шоста. Тому, і це мене навчило, що навіть якщо тобі щось не дається там, валиться чи ще щось, окей, пробуєш знову, пробуєш ще десь, пробуєш знову. І тому не знаю, наскільки можна судити про мої успіхи в стосунках з дівчатами, враховуючи таку кількість спроб, але враховуючи якість цієї останньої спроби, то нормально думаю. Я тут думаю, завжди там, в дитинстві ми можемо боятися батьків. В семінарі так чи інакше, ми можемо часом десь через свої якісь уявлення, часто і неправильне, боятись ректорат. Тому що ми просто на різних рівнях з ними. І як там, точка. Точка сидіння визначає кут бачення. Е, тому ми там, не до кінця можемо розуміти їх і через це боятися. Ну і якщо, мабуть, не знаю, якщо семінаристи роблять щось неправильно, то так само бояться. Та різні фактори можна боятися. Можна бояти, є, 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 є такі, які бояться дівчат, є такі, які бояться е, там, не знаю, приймати рішення, е, бояться висловлювати свою думку. Тут, як в кожної людини, в кожному колективі свої страхи. Перше, друге, третє, Ні, як там. Перше-друге і компот, та. до речі, годують гарно в семінарії. Я прийшов такий дрищик-дрищик. Не сказати, що я звідси виходжу прямо. Але на екваторі. Семінарійного життя я був і такий, мене було багато. Мабуть, Мабуще Дей. По-перше, дуже багато їм допомагав. Не пам'ятаю, мабуть, жодної ситуації, коли мене десь не вислухав, полишив. І плюс символічно дуже, що коли я приїхав перше там, до Селезянського монастиря на табір, це якраз було свято Юди Тадея. Я тоді так на це дуже звернув увагу. Десь на наступний день-два у мене це ж з'явились думки за семінарію. Ну і рівно через три роки вийшов наказ про моє зарахування до семінарії. І я в цьому так само бачаю його дію якусь. Ну, і дуже багато. Майже в усіх якихось речах до нього звертався і мені допомагав завжди. Читаю, в принципі, мови люблю вчити. Ютубчик, це, в принципі, е, якщо хобі можна назвати якісь там певні канали, то дуже люблю всякі історичні, аналітичні, такі от, е, дуже любив грати колись, особливо перші три курси семінарії, була можливість, я дуже, ну, бо, зрештою, е, ближче до семінарів в мене ноут з'явився. нормально, такий більш-менш повноцінний для навчання. Ну, але я дитинство на ньому надолужу. Чому так надолужив? нормально. Пер вже якось не цікавить, перейшов той етап, тому це, можна сказати, мінус хобі. Зараз з тих ігор всіх хіба шахи може полишав, так що час від часу переключитись на щось. Для мене очевидно було, що я йду сюди, бо я з тих околиць, я з тих теренів. Це один фактор. Другий фактор тут люди з усієї України. Ти пізнаєш. Весь цей контекст 60 хлопців з різних регіонів України і, і ти все таки туди є свобідний. Ти можеш розвиватись повноцінно, тому кімська. Ну, я мав звідси знайомих, друзів, тому знав, куди йшов.